Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 25 вересня 2023 року, Центральна Україна. Тема сьогоднішнього відео – новий сорт. Це в нас українська селекція. Сорт зимового терміну споживання під назвою «Злато». В тому році це яблучко дало перші сигнальні плоди. В цьому році вже більш-менш нормально загрузилося. На сонці яблуко має гарний такий рум'янець. Яблучко доволі крупне. Це підщепа в мене М9. Тримається непогано. Ось отаке яблуко. Цей сорт є середньостійкий до парші, так само середньостійкий до мучністої роси. Потрібен захист. Яблуко зрізано конічної форми. Ось отакі. Дуже гарні. Загрузка врожаєм, бачите, шикарно. З другої сторони обійшов деревце. Деревце компактне. Це я брав живці. Було в мене посаджене дерево. Мені воно не сподобалось. Я взяв сюди, привив черенок цього сорту. І оце на третій рік отримав ось такий врожай. Врожай мене дуже радує. Ось такі яблучки. Якщо вони будуть затінку, рум'янця зовсім нема. Ось, отак. Якщо ж на сонці, то рум'янець гарний. Яблуко приблизно грамів 200-250. Окремі ось такі, наприклад, я думаю, грамів до 300 можуть бути. Ось оце з рум'янцем. Треба обережно зривати, щоб не попадали. Вони будуть травмуватися. О, гляньте, яке яблуко чудове української селекції. Побачимо, скільки воно буде зберігатися. В описі пишеться, що зберігається дуже гарно в холодильниках. Як вони будуть зберігатися у підвалі, побачимо. Ну, зараз проведу збір і з вами вже після дозарювання продегустуємо. В тому році були в мене плоди, але я попутав, там їх було небагато. З іншими сортами, коротше, я так їх не спробував. Так що, отаке. Оце в цьому році їх багатенько. Я попідписую деякий сорт, бо сортів багато, щоб не попутати. Також в описі відмічено, що цей сорт є зимостійкий, так що можна його, в принципі, рекомендувати по всій території України. Врожайність, ну, просто чудово. Оце гілки прямо до землі, оце отак. Це дуже круто. Так, яблучки гарні. Також рекомендовано саджати цей сорт в зонах лісостепу, степу та полісся. Це як з опису. Ну, а там побачимо, як він буде себе показувати в слідуючі роки. В цьому році він мені дуже сподобався. Оце як він загрузився врожаєм. Прям дуже-дуже. І при оцій загрузці яблучка не дрібні, доволі крупні. У нас зараз стоїть дуже суха, жарка погода, цілий вересень. Погода така, плюс 25-28 в день. Вночі 15-20. Коротше, дощів зовсім нема. Оце дощів не було, якщо не помиляюсь, десь з 11 або з 12 серпня. Я там пару раз проводив краплини зрошення, трохи і все. Так що земля тут десь аж потріскалась. Так, ну такі яблучка. Так, сьогодні в нас 13 листопада 2023 року. Оце яблучко після дозарювання, новий для мене сорт під назвою «Злато», має такий гарний вигляд. Давайте з вами побачимо, яка вага. На сонці яблучка можуть бути з таким ось рум'янцем. Яблуко доволі крупноплідне, 390 грамів. З такою довгою подоніжкою, 433 грами. 318. Але є і не дуже крупні, ось, з одного дерева. 216.
300. Цей взагалі 500 чи 600 навіть. Я його вже клав на ваги 360. Вага непогана. Так. Ну, вигляд сам дуже гарний такий. Молочно-білий якийсь, з якимось такими жовтим таким. Ну, вигляд клас. Передати дуже складно. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Ось така біло-жовта м'якуш. Воно дуже пахуче, гарний такий аромат у яблука. Давайте побачимо по соку. Воно не тверде. Оце нажимаю, бачите, сок є. Так. Цей сорт підійде тим людям, хто не полюбляє дуже тверді сорти яблук. Оце якраз цей сорт підійде для вас. Так. По цукру давайте подивимось, що показує. 16. Надавив чи погано. О, а ні, аж 17. Нічого собі. Ну, ви бачите, бува відрізняються показники. З одного дерева різні яблука береш або сливи. У того може бути 14, а у іншого може бути 15-16. Воно скаче. Так, ну, цукор, в принципі, непоганий. Давайте пробувати на смак. Сама м'якоть така дрібнозерниста, доволі соковита. Соку, в принципі, достатньо. Коли видавлюєш, не можеш видавити, воно якось таке більш рихле яблуко. Але воно на зараз не пісочне. М'якоть сама не тверда, з приємним, дуже вираженим присмаком, яблучним, плюс-мінус. Тут ще якісь є тони такі незвичні. Угу. Навіть не можу описати, на що схоже. Можливо, на якісь старі сорти яблук. Щось таке. Ну, от в нових сортів яблук присмак, він плюс-мінус такий однаковий. А у цього такий якийсь свій, дуже виразний, приємний. Описати я не можу, на що він схожий. Ну, він дуже приємний. Ну, в цілому яблуко непогане, але я вважаю, що споживати його треба, оце, напевно, з 20 жовтня, напевно, до грудня місяця, в моїх умовах. Можливо, із-за того, що в цьому році було дуже спекотно, осінь була, вересень, дуже жаркий, було і 26, і 28, в підвалі теж було доволі жарко, зараз в підвалі в мене 10 градусів тепла на 13 листопада. Це дуже жарко. Яблуки, груші починають, ну, швидше перезрівати. Якщо його зберігати в холодильнику, можливо, воно буде зберігатися до самої весни. Не знаю. Сорт поки що новий, на іспиті в мене. Поки що ось кажу свої спостереження, що я бачу по цьому сезону. Є трохи життя для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.